Валентин Головаченко, добрий вечір. Валентин, не міняв ім'я. Але серйозно і про серйозне. Нашим національним інтересам відповідало і відповідає стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. Так само правда є і те, що перший раз з наших українсько-американських відносинах на старті з новою адміністрацією президента наша влада дуже має погані відносини. І це треба визнати, і цьому є причина. Причина вже пролунала частково зараз в ефірі. Працювали, на жаль, тільки з одним штабом в кандидати. На жаль, використано було і НАБУ, про це теж згадувала. А тепер головне, що треба зараз робити Україні. Не сумніватися і не робити вигляд, що ми самі всі загрози подолаємо. Це не так. Нам потрібна міжнародна коаліція і стратегічний партнер Сполучені Штати для відновлення територіальної цілісності. Раз. Нам потрібна Сполучених Штатів підтримка, як і всьому іншому цивілізованому світу, для того, щоб зупинити російського агресора. Питання для всієї молодої аудиторії. Чому ж тоді пані Меркель сама перша телефонує Дональду Трампу, а ми все сумніваємось, нам телефонувати чи ні? Чи нам представляти, власне, в Сполучених Штатах докази російської агресії? Чи нам представляти ті питання, де ми потребуємо підтримки Сполучених Штатів, повернути наших заручників, надати допомогу обороноздатності нашої держави? В цьому сумніватися не треба. Допомогу від стратегічного партнера треба добиватися. А і останнє, про що я хотів би зараз в цій частині сказати. Справді дуже важливим є, і ця справа не загуляє, і її не забудуть, разом з тим відповісти американські громадяни, які нашою владою, зокрема НАБУ, звинувачувались в причетності до корупційної політичної діяльності всередині країни. Це розслідування має бути проведено публічно і мають бути покарані українці, які є у владі, які нібито розписувались або розписувались і отримували чорні корупційні політичні гроші. Так само, як і ФБР Сполучених Штатів, цю справу ще під час виборчої кампанії взяла на контроль. Тобто просто так замовчати тепер не вийде. Тому в Україні і для української влади ще й другий виклик тепер для відновлення нормальних стратегічних відносин з Сполученими Штатами. Винні, покарані, що стосується чорної каси партії.